Радий вас вітати, брати і сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Віра дозволяє нам бачити можливості та потенціал навіть у найважчих обставинах. А віра – від слухання, а слухання – через Слово Христове. Тож сьогодні ми розглянемо історію, яка вже зустрічалася в Біблії. В Ізраїлі піднялося нове покоління людей, тому що все старе загинуло в пустелі. В Ізраїлі був уже новий лідер Ісус Навін, бо Моїсей помер на горі, коли йому було 120 років. Але цілі єврейського народу були незмінні. Божий народ повинен був увійти в обітовану землю і завоювати її. Точно так само, як Моїсей посилав спостерігачів, і Ісус Навін послав спостерігачів в обіцяну землю для того, щоб вони вигляділи її і принесли доповідь. І сказали вони до Ісуса: «Справді, Господь дав у нашу руку всю цю землю, а всі мешканці цього краю омліли зі страху перед нами». Ці два молодих хлопці дивилися на обітовану землю очима віри. Якщо ви дивитесь на будь-яку ситуацію і проблему очима віри, то ви обов'язково будете переможцями. Амінь.